Вчера смотрел, угорал. Рад вас видеть. Какой вы золотой души человек, дай Бог вам здоровья. Добрый. Уважаю, обожаю. Слава Украине, Спасибо, всего героям наилучшего. слава, всього найкращого. Вітаю. Вітаю вас. Тільки що зустрічався з українським антисемітом, було дуже цікаво поговорити. Каже, Хмельницький вже народився. Що це значить? Не знаю. Я теж. Мабуть, Зеленський. А Хмельницький антисемітом був страшним чи ні? Чи таким Поняття звичайним? антисемітизм виникло, дай-то Бог, в 19 столітті. До 17 століття такого поняття не існувало. Але те, що козаки вирізали євреїв, ніхто не відкидає. Але Ні, ну так антисемітизм займалися це від Португалії. політична версія, розумієте, що я вирізаю євреїв, тому що вони там і там іде якесь обґрунтування. Ну, вони відрізняються, скажімо, економічно, релігійно, Вони це антропологічно хто? навіть можуть. Євреї? Євреї. Ну да. Так. Так в чому Культурно. суть питання? Чи Та ні, різали просто я не українці розраховував на і таке козаки попасти. Да. євреїв різали? Я не розраховував попасти на українського антисеміта, такого ярого. Каже, ми їх Ви будемо думали, різати. що в Україні всі білі і пухнасті? Ні, ну не думав, але так неочікувано було. І чим євреї насолили? Не знаю. Ну, як обично ж, мабуть. Якийсь внутрішній ворог, там, я не знаю. А, внутрішній ворог. Ну, я чомусь думаю, що людська ксенофобія це один із двигунів, так скажемо, прогресу Homo sapiens. Це характерна риса для Homo sapiens, ксенофобія. То, в принципі, да. Є поняття свій, чужий, це і найпростіше, що було вже там в кам'яному віці. Своїх захищали, чужих убивали. Якщо це прогрес, ну давайте вважати це прогресом. Хоча я особливо прогресу. Ні, ну це не тут прогрес, бачу. не прогрес, а двигун цього прогресу. І що воно Не двигало? Ні, ну не сама ксенофобія прогрес. Не сама ксенофобія прогрес. Ну рухало те, що люди конкурували між собою. Хорошеньке діло, вирізали один одного, це не конкуренція. Конкуренція це Ну, коли чого у вас це рівні конкуренція? умови, і у вас щось краще, а у конкурента щось гірше. А коли ви конкурента вирізаєте, то яка ж це конкуренція? Ну, Ну. вирізати, не обов'язково ж вирізати. А що ксенофоб може робити? Відділятись один від одного. Відділятись один від одного, відгороджуватись один від одного. Ну, Це вже прояв конкуренції, не обов'язково ж вирізати. в моєму розумінні, розумієте, конкуренція така більш економічна. Але я, можливо, неправильно розумію конкуренцію. То ясно. А про Білу церкву вас можна спитати? Спитайте. Спитати завжди можна. Чи можна отримати відповідь, це вже інше питання. Ну, може, ви краще знаєте. От я цікавився, правда, не дуже розумію. Що таке Біла церква от, для Ярослава Мудрого, умовно? Для Ярослава це Мудрого Білої церкви не існувало. Була фортечка Юр'їв Так. на честь небесного патрона. Тоді не було Білої церкви. Ну, я зрозумів, ну це на місці Білої церкви. Ну, фортеця Це для була якась захисту фортеця від прикордонна. південних. Звичайно, це винесена наперед захисна споруда. Там декілька, можливо, десятків чоловік стояло. Гарнізон якийсь Ну, стояв. мета проста: не скільки стримати ворога, скільки передати інформацію, що ось ворог наближається, і в Києва є там день чи два для того, щоб підготувати оборону. Не більш того. А як це можна було інформацію передати? Це якийсь скакун сідав Коником. на коня? Коником, да. Коником. Голубами можна було передати інформацію. Ну, може, якась семафорна система там була. Ну, семафорна вряд ли, то козаки придумали ту семафорну систему, ну, чи використовували. Але, можливо, і в часи Русі якась семафорна система існувала. Тут же ж, крім фортеці, ще й вал був. Тому можна було на декілька годин невеликий загін затримати або й відбити. І свиснути про допомогу, що враг йде. Ясно. Ще в мене така є думка, я так розумію, можливо, неправильно, що ті, хто збирав данину, ну ті, що варяги, збирали данину на території от Київщини, там, Чернігівщини, Переяславщини, вони як рухались, по чому?
Доріг немає. Це вони взимку, коли лід ставав на. Ну, є загальна думка, яка у Костянтина Багрянародного описана, що взимку по річкам. Але і суходолам теж рухалися. Гірше, але рухались. Це дощ, дороги, хоч погані, але існували. Якісь стежки там, умовно. Ну да. Болотяні. Ну що болоть, що зразу болотяні? Ну, Не завжди болотяні. І сухенько було інколи, якщо дощик не йшов. Полюддя збирали, об'їжджали, наїжджали, казали, кому дань платите? Хазарам. Забийте на хазарі, тепер нам будете платити. ну я собі так уявляю, от якщо я в Києві знаходжусь, і мені треба зібрати данину, то річка, басейн річки Дніпро, це, скажімо так, система доріг, по якій я завжди можу кудись поїхати і кудись вернутися. Ну да. Да. Ну, по Десні можна піднятися, по Прип'яті, Ну, це ж теж вверх по басейн Дніпру Дніпро. і так далі. Ну, да. Є же ж куди рухатися. А на південь оце вони вперлися в районі Білої церкви, так? Да? А на південь, да, це тільки перша половина 11 століття. А чого вони вперлись туди, в Білу церкву? Умовно? Вони не вперлись, там же ж природній кордон, річка Русь, вона тече як би горизонтально, захищає від південних кочовиків. Чого ж тут не поставити, не нарити валів за часів Володимира, за часів Ярослава, чого ж тут не поставити фортечок? Чи там, може, не було з кого збирати південніше вже? А там же ж кочові степовики, за ним ще ж ганяться треба, щоб зібрати з нього данину. А північніше, там всякі там землероби щось там каверяють. З них набагато простіше зібрати. Тим більше, що цікавила що? Пушніна цікавила. Вона дорога була, і тоді можна по Дніпру сплавити у Константинополь, обміняти його. Або через Волга-Каспійський шлях туди до Арабів. Це цікавило. А ще цікаво мені, от кажуть, там десь написано, що Олег прибив щит на воротах Константинополя. Ну, це Ну легенда. це ж якщо. Ну я зрозумів, що якщо легенда, ну навіть саме розуміння. От приходить людина і прибиває щит. Що це може значити? Це що він не досягнув успіху, типа, чи як? Тут різні трактовки є. Є історики, які кажуть, ну, то, що він же ж Константинополь не взяв, це понятно. Він десь там по посаду, ну, мається на увазі перемісничим якимось районом прийшовся, щось там грабанув. Так. От. До імператорського палацу він же ж не добрався, це нереально. От. Є одна із трактовок, що типа він бере під охорону цю територію. Ну, це одна із трактовок. Мені здається, що це може бути, типа, тут був Вася. Ні? Коли здається, треба хреститися. Я вам розказую про історичні трактування, але можна і так, що позначив, попісяв. Тому що це нічого не значить само Обозначив. собою. Ні, ну як це? Щось воно то значило, тільки це ж треба влізти в мозги людини 10 століття і да. зрозуміти, що він собі думав, роблячи цю акцію. От, Ну кажуть, хорошо, а інших мемів таких. Хтось, крім Олега, ще прибивав щити до. ну є таке, да, в практиці, от є таке, да. І що це значило? в Це практиці? означало, Хто що це він робив? бере начебто під охорону Ага. цю територію. Ну що значить під охорону? Значить, сьогодні буду грабити я, і завтра буду грабити я. Воно щит, бачите? Бачите. Значить, кому повинні нести? Мені. А як уже мене вибили і щит зняли, ну, ребята, свободно, розходітесь. Платіть далі імператору. Ну це ж я собі уявляю, що це якесь величезне місто, умовно. Дуже середньовічне. велика. Це центр. І приходить якийсь рекетер, який я ніколи не бачив такого в житті. І прибуває там Приблизно, спішить. да. Приблизно, да. Ну, це Тобто ж... він то- міг навіть не зрозуміти, що він бачить. Ну, ні, він прекрасно розумів, що вони бачать. Нормани ж нападали не тільки на Константинополь, нормани Англію взяли, Нормандію заснували у Франції, нормани обігнули всю Європу, Неаполітанське королівство заснували на півдні Італії. Це не прості там ребята були. Щось вони в житті та бачили. А з одного боку прості, а з другого боку непрості. Розуміли, за чим ідуть. Їх же ж вабило що? То, чого на півночі немає. Коні, гарна зброя, одяг, якісь там сувенірні речі, як то кажуть, ну, статусні речі. У мене є, а в нікого нема. У мене статус крутий. От. А жінки приходили з варягами? Куда? Ну, з ними взагалі були жінки? Чи А це що їм як там робити? жінка на кораблі? Що там, при чому тут жінка на кораблі? Що їм там робити? Це реміснича торгівельна озброєна ватага. Чоловіча.
В них же ціль яка? Отут грабанули, цих соболей набрали, куниць набрали, о, поперлись Константинополь. Удасться, поміняємо, не вдасться, грабанем ще й там. Це ж примітивні суспільства. Ну, ясно. А ми дивимося на них очима 21 століття. Ребята були прості, як двері. Захопили державу, типа, Бандити, заснували. рекетери, по-нашому. Ну, так, держави так і створювалися таким чином. Це нормально. Я зараз читаю про. Ну, не читаю, слухаю. Про столітню війну. Мгм. Це дуже цікаво. Ну там чимось схожі процеси. В принципі, ті ж самі люди тим самим жили, релігія, війна. То війна, то ж Побільше врожаю була зібрати, ж побільше того норма, зібрати. да. Причому воювала ж дуже невеличка купка населення. А решта все Ну. як пахали, так і пахали. Там тільки в певні періоди когось там якесь ополчення збирали і так далі. А взагалі це шляхетна справа була. Верхівка А коли почали суспільства. мобілізовувати людей? Ну, от, на державному рівні там. На державному рівні це десь 19 століття. Коли почали формуватись національні держави, от почалася і мобілізація. Це от Наполеон, умовно, вже мобілізовував людей. Ну, думаю, що да. Зрозуміло. Каже, Хмельницький вже народився. Добре, Що він Будьте мав здорові. на увазі? я теж не знав. Ну це попередній співбесідник прямо перед вами. То я зрозумів. Каже, Хмельницький вже народився, і тут ви. А, може, це я. Ой. Ладненько, удачи. Будьте здорові. Как у вас дела? Вашими молитвами, о чем хотите пообщаться. Ну, я не знаю, а какие темы предложили бы для того, чтобы А зачем вы вышли тогда в чат-рулетку, если вы не знаете, на какие темы вы общаетесь? Ну, я на политические темы не общаюсь, сразу говорю. Я понимаю, что вы хотите пообщаться. Я не знаю, что об ты этом. там понимаешь, но продолжай. Я понимаю, вы очень обозлены на меня, потому что у вас отсутствуют мозги, а у меня они есть. Замечательно. Какую тему предложишь, мозгатый? Хорошо, давайте поговорим на тему Крымского полуострова. Давайте поговорим на тему Крымского полуострова. Кто первым заселил Крымский полуостров? Крымский полуостров издавна с древних времен заселяли еще греки и римляне. А до греков и римлян кто там жил? До греков и римлян там были, или это уже ну там еще были сарматы, но украинцев в это время точно не было, я вам отвечаю. Как и русских. Вот что самое интересное. Ну русские туда придут после того, как изгонят оттуда турок. Придут. А может там Крымское ханство существовало? Да, я знаю, что было Крымское ханство, но Кто оно был первым потеряло. ханом? Кто был первым ханом? Ну да. Я честно не знаю. Как но... это? Вы же специалист по истории Крымского полуострова. Мозгатый вы мой. Ну я же не говорил, что я доктор наук. Нет, вы сказали, что у вас мозги есть, а у меня нет, и вы желаете поговорить об истории Крымского полуострова. Кто же был первым ханом? Крымского? Хорошо, докажите, что у вас есть Кто мозги. был? Я ничего доказывать вам не намерен, я вам задал вопрос, на который у вас нет ответа. В каком Ну да, году я- ликвидировано Крымское ханство? Крымское ханство было ликвидировано в 1700-х годах, но вы не ответили на мой главный вопрос. Пожалуйста, докажите о Я наличии вам у вас ничего мозгов. доказывать не намерен. Мы с вами Я общаемся понимаю, на что вы не тему намерены, но вы Крымского поставлены полуострова. Есть ли подпись Хрущева на документе о передаче Крыма в 1954 году? Блядь, пиздец. Ты можешь без мата, мозгатый. Есть ли подпись Хрущева на передаче Крымского полуострова в состав Украины? Умозаключениями этого человека. Я понял. Иди вон.